Щоб перетнути україно-румунський кордон, деяким водіям треба було чекати 4 доби. Іншим залишається чекати приблизно стільки ж. А все через те, що від КПП «Дяково» черга сягає 5 кілометрів. Це вже буде, вже 12 часов. Ага, і як гадаєте, скільки ще стояти? А треба буде ще 4 дні. Все час прийшов, а будемо стояти до п'ятниці. 100%. Про причину таких затримок водії можуть лише здогадуватися. Кажуть, незрозуміло, які служби і котрої з країн працюють недостатньо оперативно. А я думав, що таможня не працює. Плохо працює і румуни, і українці. Проблем ли української, ли румунської таможні, я не знаю. Цього ніхто не знає. Пан Слободен їздить через цей пропускний пункт вже протягом 34 років. Каже, що проблеми з чергами тут бувають часто. В свою чергу інші водії кажуть, що великі черги на пропусковому пункті Дяково помічають останні 5-6 місяців. Передній рік, 98 часів я стояв у колегі. Тут була машина, так перед магазином, і до кінця, доки не приїжджав там у Романію, 98 часів. Тут так почало, можна 3-4 місяці назад, що таке. Да. Раніше такого не було. Обурені водії кажуть, що ніде у Європі таких черг немає. Вже і не знають, чим зайнятися в дорозі. Сижу я тут з колегою, я тут болтаю тут. На дорогі ні туалета, ні води, нічого немає. І куди йти в туалет? 4 дня. Перший раз тут вже 4 сутки пішли. Уже нету терпіння, якщо чесно. Ні туалета, нічого нету. Стоїш в колегі, як... Ну, як животне, якщо чесно. Черга протяжністю 5 кілометрів доходить до села Ботар. Через десятки фур, які стоять на центральній вулиці, селянам іноді не просто заїхати у власні двори. Коли ж черги скоротяться, наразі невідомо.